потрісане скло в одному вагоні. Пасажири відбулися переляком. Такі наслідки нічного обстрілу 12-го трамваю. З чого стріляли зловмисники, наразі невідомо. В поліції схиляється, що це могла бути пневматична зброя. Відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Наразі працівники поліції встановлюють всі обставини події та осіб, причетних до пошкодження скла трамваю. На комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» бідкається, що цьогоріч трамвай обстрілюють вже вп'яте. У 2019-му хулігани понівечили 13 трамваїв та 3 тролейбуси. Відбуваються акти вандалізму, хуліганські дії з нашим подвіжним составом, а ще хуже, коли страждають наші водії, кондуктори, страждають пасажири. Тобто наші підприємства не розуміють цих хуліганів, які такі акти вирішують. Транспортники оперативно відремонтували пошкоджений вагон, і вже сьогодні він курсував своїм звичним маршрутом. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».